Вітаємо, малюки! Готові до нових сюжетів? Перший – про спуск одного малого. На жаль, це не так просто, як здавалось. Наступний герой санки випробовує. Проте малому втриматися в них не вдалося. Далі про дівчинку, що ватут тестує. Це дуже кумедно виглядає. Згодні? Наостанок про гру м'ячик. М'ячик виявився завеликим для них. Наступна рубрика «Чотири лапи». Гарного вам настрою! Привіт, друзі! Всі ми любимо своїх домашніх улюбленців. Часом з ними трапляються дуже кумедні випадки. Дивимось! Бідолашний песик, схоже, трошки не розрахував своїх сил. А наступні герої намагаються перейти по колоді. Напевно, інший песик зарані запанікував. І ось що трапилось. Далі про героя, що застряг. Жаль, хвостатого, то все ж таки це занадто смішно. Наостанок про песика, якого хазяїн налякав. Бідолашний, куди він побіг? А ми рухаємось до наступної рубрики «Фізкульт-привіт». Веселого вам дня! Фізкульт-привіт, друзі! Почнемо наш випуск спортсмена, який виробляє неймовірні трюки на борді. Нічого собі, оце він майстер! А наступний лижник хотів його перевершити, та щось пішло не так. Мабуть, лижний спорт можна віднести до екстремального. А наступний герой – ось що вміє. Здається, це якась психологічна атака, щоб заплутати суперника, яка між тим добре працює. Наостанок ось такий трюк. Схоже, цей хлопець відчуває себе у баскетболі, як риба у воді. Далі рубрика «Родинні веселощі». Щасти вам, друзі! Вітаю! Розважатися люблять всі. Та ось способи, як це робити, кожен обирає для себе сам. Наші перші герої вміють здивувати. Так же і просто по воді ходити. Тут одної віри замало буде. А ось,
Що сталося з нашим наступним героєм? Ех, а він так приготувався, навіть камеру влаштував. Далі трошки родинних розваг. Добре, коли в родині розігрують один одного. Це весело. Та веселитися можна не тільки вдома. Водні гірки – це дуже весело. На жаль, це все. До зустрічі у нових випусках!